Життя 28 лучан, з них 11 дітей, під загрозою. Житловий будинок за адресою П'ятницька гірка 1, хоч і розташований в самому центрі Луцька, але більше схожий на сільський сарай. Звели його ще в 1903 році, і з того часу ремонтних робіт тут не проводили, кажуть мешканці. У черзі за новим житлом вони вже десятки років. Тим часом будинок, який визнали за документом ветхим, через ремонт міськради почав сповзати з пригірку. Через безвихідь пенсіонерка Тетяна Прохоренко звернулася на 12 канал. Строять стіну, вирили траншеї, дом поїхав, стіни роз'їхались. Вон, бачите, яка тріщина від самого верху. Який ремонт? Він ремонту не підлягає. А якщо підлягає, то хай щось роблять. Обращалась як пустовід. Он, глазак небу закатився, здадим комісію. А то вони кожен день тут на нього дивляться, а тепер сказали, стіну поставити до криші, щоб не бачити. Очі не бачать, душа не болить. Мешканці будинку обурені. Вони кажуть, що в таких нелюдських умовах жити більше не можуть. У міській раді про проблему знають, проте допомогти з переселенням поки не можуть. Винуватять житлову політику держави. Я знаю про це. На сьогоднішній день всі роботи завершені. Ніяких більше робіт, які б могли викликати, немає. Говорити про те, що під час того, що ми зводили стіну, бетонну стіну, яка унеможливить зсування ґрунту, всякий су і повністю руйнацію будинку, ми убезпечили ці будинки. Я сподіваюся, якщо вже в державі буде відповідна житлова політика, якщо будуть виділятися під це гроші, безумовно переселять. Замість того, аби допомогти, у міській раді порадили створити ОСББ, аби будинок взагалі не знесли, кажуть мешканці, що вони і зробили. Шанси отримати нове житло оцінили у спілці власників житла України. Теоретично є, але практично ніяк. ОСББ ніякого статусу їх не змінило їх будинок. Абсолютно. Це вони що зробили, що не зробили. Ніякого відношення воно не має. Вони можуть сьогодні претендувати на якусь міську програму там 30 на 70 місцем, але їм доведеться своїх грошей там вкладати. Останнє звернення до міського голови мешканці зареєстрували 20 листопада. Наразі чекають відповіді. А поки біля міськради і надалі тривають ремонтні роботи, які руйнують будинок.